Sony вирішила грати брудно. Нові девайси від Samsung, кінець WinRAR, помилка Asus та ігри з Android на ПК. І Neuralink вже близько. Про усе це та багато чого іншого в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В мережі з'явилася інформація про те, що Samsung вже почали тестування європейської прошивки для Galaxy S23 FE. Як правило, це робиться за декілька місяців до релізу. Враховуючи те, що така ж інформація вже була про нові розкладачки від корейців ще декілька місяців тому, а їхня презентація планується наприкінці липня, виходить, що S23 FE з'явиться десь у вересні-жовтні. Очікується, що Galaxy S23 FE отримує процесор Exynos 2200, глобальний чіп із серії Galaxy S22, 50-мегапіксельну основну камеру, можливо таку ж, як у серії S23, і акумулятор ємністю 4500 мАч. Будуть моделі, в яких буде 6 та 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 і 256 ГБ пам'яті. І так, те, що в мережі немає жодної інформації про тестування американської прошивки, наводить на думку, що про те, що S23 FE буде дійсно на Exynos, адже в Штати роблять зі снепами. І якщо усі чутки справдяться, це буде максимально дивний телефон, на який я все ж хочу подивитись. Продовжуючи тему Samsung, в мережі з'явились наче як офіційні рендери Galaxy Watch 6 Classic, які також мають бути презентовані наприкінці липня разом з Fold'ом та Flip'ом. І у підтвердження усіх попередніх чуток до годиннику знову повертається механічний обертовий безель. Дякую. Взагалі, за своїм стилем, вони більше схожі на Galaxy Watch 4 Classic, проте стверджується, що вони отримують акумулятор 425 мАч. І це добре, бо четверте покоління взагалі не тримало батарею, а п'яте вже хоч якось, хоч трошки її тримало. А от який годинник я також дуже сильно чекаю, так це Mobotic Watch 5 Pro, який нещодавно був анонсований. Основним фокусом було покращення відстеження здоров'я, але є і інші покращення. Це буде перший годинник, що працюватиме на базі Qualcomm Snapdragon W5 Plus Gen 1. Я зараз дуже сильно сподіваюся, що десь у відділі неймінгу Qualcomm комусь дуже сильно гикається. Корпус виготовлено з алюмінію 7000-ї серії та високоміцного нейлону зі скловолокном. Також вони відповідають військовому стандарту MIL-STD810H. OLED-дисплей 1,43 дюйми. Нікуди не поділась і візитівка у вигляді додаткового дисплею з наднизьким енергоспоживанням. Пам'ять 2 ГБ оперативної та 32 ГБ вбудованої пам'яті. Працюватиме це все на базі Wear OS 3 і є надія на нещодавно анонсовану Wear OS 4. NFC для оплати також є. Набір датчиків дозволяє відстежувати понад 100 різних типів тренувань, а за 90 секунд одним дотиком можна виміряти частоту серцевих скорочень, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, рівень стресу та навіть VO2 Max. Вартість 360 євро, тобто в Україні це буде десь 15 тисяч гривень. І так, це виглядає як дуже немаленька вартість, проте на ринку Android-годинників насправді не так багато варіантів і всі вони коштують приблизно однаково, якщо ми говоримо про нормальні бренди. Samsung, Mobvoi, Fossil, Michael Kors і все. І я от думаю нарешті собі все ж придбати годинник і обираю саме між Mobvoi та Fossil. Один з небагатьох виробників смартфонів, що ще поки що намагається робити невеликі флагмани – Asus. Про Zenfone 8 ми навіть робили відео, бо він продавався в Україні, а отже 9-й Zenfone в Україну не приїхав. Проте зовсім скоро вже буде презентований 10-й, і Asus, сама того не розуміючи, випадково відкрила світу інформацію про його вартість. Тайванський бренд створив сайт, на якому пропонує пройти і провести сліпе порівняння фотографій, і там проводиться ще й конкурс, розіграш серед тих, хто прийме участь. І от, в умовах цього розіграшу написано, що буде розіграно 3 смартфони, вартість кожного дорівнює 749 баксів. Минулого місяця в Geekbench вже було помічено Zenfone 10, що працює на Snapdragon 8 Gen 2, має 16 ГБ оперативної, до 256 ГБ вбудованої пам'яті, AMOLED-дисплей з діагоналю 6,3 дюйми та частотою 120 Гц, батарея 5000 мАч та рейтинг IP68 також в комплекті. І це все круто, звісно, але я дуже сильно сподіваюся, що Asus все ж побачить потребу і почнуть робити смартфони середнього та бюджетно-цінового сегменту, хоча б по одному. Бо той же Zenfone Max Pro M2 свого часу, 4 роки тому, чи 5 вже, дуже добре продавався в Україні. І зараз на фоні того, що нормального в цих сегментах нічого немає, можна було б забрати собі трошки ринку. Під час нещодавньої презентації PlayStation Showcase Sony анонсували нову консоль, яка досі називається Project Q. Ця портативна консоль має 8-дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD і частотою оновлення 60 Гц. Сам дисплей наче
просто бере і розрізає навпіл DualSense, чим відрізняється від типового дизайну ігрових консолей портативних. Ну, я не впевнений, що ось це буде зручно тримати. Але питання тут в іншому. Це не повноцінна консоль, а реально DualSense просто з екраном, на який мають транслюватись ігри з вашої PS5 через Remote Play. Більш того, ця штука навіть не зможе грати в хмарні ігри через PS Now. Зокрема, зараз вона цього не буде вміти, але в майбутньому усе може змінитись. Вартість чи дата старту продажу відсутня, але Sony обіцяли, що вона з'явиться пізніше цього року. А ще були презентовані перші бездротові навушники від PlayStation, які використовують нову бездротову технологію, розроблену Sony, для забезпечення багатого звуку та низької затримки. Ну, як гарнітура для ось цього геймпаду з екраном – окей. Судячи з досвіду InGame Zone H9 та нових XM5 від Sony, думаю, що саме так будуть виглядати нові маленькі XM5. А щодо консолі, ну… Sony винайшли свій Wii U геймпад, а ще більше здивування мене викликала інша річ. В минулому році я якось випустив з виду вихід Backbone One – офіційного геймпаду від Sony для iPhone, в який можна було просто вставити iPhone і, власне, грати. Зараз же було анонсовано Backbone One для Android, який виконує точнісінько ту ж функцію. Ви вставляєте туди свій смартфон і граєте в ігри зі свого смартфону чи ігри з PS4 та PS5 через Remote Play. І у мене два запитання. Перше, а для чого взагалі тоді мені потрібен той Project Q? А друге, а якого це біса у цього Backbone Xbox-івське розташування стіків та кнопок? Я кажу саме про розташування, так, не про їх вигляд, саме про розташування. Але усе це просто ніщо у порівнянні з наступною новиною про Sony, а точніше про мою улюблену тему – спроби придбання Activision компанією Microsoft. Ми вже з вами говорили про те, що на сьогодні єдиною країною, що заблокувала це рішення, є Велика Британія. Реально, уже майже всі погодили придбання, і тільки Велика Британія його заблокувала. І тут з'явились нові, дуже цікаві подробиці. Ви вже знаєте, що більш за усе проти цієї угоди була, звісно ж, Sony, і Джим Райан відкрито казав, що він просто не хоче, щоб це відбулося, і зробить усе можливе для цього. Днями Флоріан Мюллер, патентний адвокат у цій справі, виявив, що старший директор CMA, яка і заблокувала це рішення, має, ну, не дуже прозоре минуле. Почнемо з того, що британське CMA дуже відоме своєю некомпетентністю в питаннях, що стосуються технологічних угод. Вони неодноразово програвали Apple та іншим технокомпаніям в судах. Їхні рішення в минулому завдали дуже великої шкоди інвестиціям на ринку Великої Британії, потенційно зменшивши інновації та робочі місця в регіоні. Рішенням CMA про блокування цієї угоди воно зазнало критики як з боку Єврокомісії, так і з боку уряду самої Великої Британії. І от Флоріан Мюллер виявив, що старший директор CMA Колін Рафтері ще зовсім нещодавно працював на Клірі Готліб – юридичну фірму, що представляє Sony у їхніх регуляторних протестах проти цієї угоди. Більш того, один з журналістів дуже відомого інформаційного агентства, але якого не розкривається, стверджує, що Рафтері був ключовим рушієм цього блокування і усіляко акселерував його. І допоки ви не сказали, що усе це просто співпадіння, що ж людина там працювала, тепер їй не можна в CMA, от вам ще один приклад. Свого часу Рафтері блокував злиття двох великих мереж супермаркетів у Великій Британії. А потім виявилось, що він був юридичним радником найбільшої мережі супермаркетів, третьої, яка, звичайно ж, була проти цього злиття. І найкумедніше те, що CMA не вважало це конфліктом інтересів. Ні. Який це конфлікт інтересів? Ні. І вибачте мене, але тепер усе стає на свої місця. Адже казати, що Microsoft стане монополістом хмарному геймінгу, тому що підписники Ultimate автоматично отримують можливість грати через хмару, це окей, це правильно. А дозволити Amazon буквально за два дні після цього блокування запустити свою Luna і стати фактично ще більшим монополістом, маючи 13 мільйонів акаунтів в Великій Британії, це інше, це не те, це не плутайте. Ще раз, уся ця історія цього придбання – це боротьби жаби і гадюки, але ось такі рішення – це абсолютно не ок. Google запускає Google Play Games for PC Beta – сервіс, що дозволяє грати в ігри з Android на ПК для користувачів з Європи, зокрема України. Я чудово розумію, що вам це може здатись безглуздим, але уявіть аудиторію цього велетенську найкасовіших мобільних ігор, які не мають своєї окремої версії для ПК. А тепер в них можна буде залипнути не тільки на смартфоні, а й на комп'ютері і зі збереженням прогресу. Поки що там є обмежена кількість ігор, системні вимоги Windows 10 і вище, 4-ядерний процесор, 10 ГБ вільної пам'яті,
8 ГБ оперативної пам'яті та графіка рівня Intel UHD 630 та вище. 28 років. 28 років знадобилось Microsoft для того, щоб Windows нарешті нативно підтримувала архіви RAR та 7-Zip. І це сталося. В одному з найближчих великих оновлень, що принесе дуже багато нового у Windows 11, з'явиться і підтримка архівів RAR та 7-Zip. Тож WinRAR, який, нагадаю, належить братам-росіянам, які наче як не живуть на Росії, але це не точно, можна закривати. А тепер новина, якій я був би дуже радий ще 2 роки тому, а зараз мені від неї дуже і дуже боязно та лячно. Управління з контролю за продуктами і ліками США, яке називається FDA, дало зелене світло на перші клінічні випробування на людях компанії Ілона Маска – Neuralink, яка має імплантувати нейроінтерфейс в мозок людини. Серйозно, 2 роки тому я був у захваті від того, що кіберпанк та серйозна аугментація вже ось тут, незабаром. Але враховуючи те, яким довбаньком показав себе Маск в останній рік, я вже не хочу такого кіберпанку. Більш того, Neuralink досі знаходиться під 3 федеральними розслідуваннями. Перше з них пов'язано з тим, щоб перевірити наглядову раду Neuralink, яка раптом складається виключно зі співробітників самої компанії, що дуже не ок, тому що вони в цьому зацікавлені. І саме ця комісія схвалила експерименти, які призвели до непотрібних смертей та страждань тварин. Я б ще додав, що ці експерименти треба було дозволити робити на росіянах. Хоча ні, для цього ж мозок потрібен, а росіяни для цього не підходять. Друге розслідування – перевезення небезпечних патогенів на вилучених з мозку мавп-чіпів. А третє – розслідування щодо можливого порушення правил добробуту тварин. Ну і звісно ж, Neuralink не надають жодних коментарів стосовно цих розслідувань. Але давайте закінчувати на приємній ноті. В Epic Games Store можна забрати собі Fallout New Vegas, а в Steam безкоштовно роздають Warhammer 40 000 Gladius. Ось такими були новини тижня, що вже минув, тож не забувайте написати свою думку про все це в коментарі. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. А от який годинник я також дуже чекаю, так це А ми будемо готувати наступний контент. Да, понял? Понял, что ты спишь постоянно. Понял.